2 лютого у Смілянському відділі обслуговування громадян сервісному центрі Пенсійного фонду України працюватиме пряма телефонна гаряча лінія за участю заступника начальника відділу обслуговування громадян. На запитання громадян з 11 до 12 відповідатиме заступник начальника відділу Алла Кирієнко. Звернутися на гарячу лінію можна буде за номером 047 33 2 44 90.